Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу дати відповіді на декілька запитань, які дуже часто задають і пишуть в коментарях. Я не завжди встигаю просто повідписувати. Перше питання таке. Як ви точите блоки? Як ви точите рядні блоки? Ви ставите їх на плоскість поддону, у вас буде перекос по циліндру, все, ви неправильно точите, ваші блоки їсти не будуть, і так далі. Значить, по поводу рядних блоків циліндру. У нас є плоскість поддону. На заводі як робиться блок? Він ставиться на кондуктор і від кондуктора вже точиться постіль коленчатого вала. Тобто постіль коленчатого вала зосновано з плоскості поддону. Да, буває такі випадки, коли ви ставите блок на станок і, соответственно, він починає грати. Коли ставите, він грає. Тоді вже чітко, ясно, видно, що був перегрів, все не соосно, є проблема. Для того, щоб нам впевнитися, що у нас плоскість поддона соосна з постілью коленчатого вала, для цього ми кидаємо індикатор на стоєчку. Я зараз вставлю порізку з другого відео, щоб ви просто побачили, як ми перевіряємо. Що у нас постіль все чітко соосно, тоді ми ставимо на плоскость поддона і починаємо блок. Точити, чи гілізувати, що, ну, любі операції з ним. Там один дуже підписчик мені писав кучу коментарів, я їх просто не публікував, бо не було часу їх публікувати. Значить, він мені почав писати, що це ти взяв, поставив блок на плоскость поддона, його гілізанув. Після цього ти взяв, зняв блок зі станка, перевернув його до гори ногами, шліфанув плоскость поддона. Потім там ще там пішов, поїхав. Значить, хочу дати відповідь. Я загілізував блок, розточив, загілізував на плоскості поддона. Від плоскості поддона. Потім, коли я зробив всі операції, я накидаю дві бокових кришки і дивлюся, що ці дві бокових кришки з одної сторони виступає 5 соток, з другої сторони виступає 2 десятки. Бокова кришка, де сальники. Щоб не було проблеми, що постійно тече масло з-під прокладки поддона, я взяв, зажав дві бокових кришки і шліфанув їх. Значить, щоб це все зробити, треба було так. Перевернути блок, шліфанути плоскость поддона, прикрити дві бокові кришки і шліфанути їх з виступом 2 сотки в плюсі, там 3 сотки в плюсі. Тоді у вас буде все чітко, у вас не буде ніколи текти масло з-під прокладки поддону, ну якщо ще поддон буде рівним. V-образні блоки ми точимо на скалки. Значить, чому на скалки? Тому що швидко, просто, чітко, немає ніяких перекосів. Можна їх, звісно, точити на століку. Столік у нас є, але теж буде вставка з відео. V-образні блоки ми не точимо і не шліфуємо. Дуже незручно. По-перше, їх виставити. Ну, поставили від плоскості поддону, соответственно, катанулись по циліндру, побачили, що у нас немає перекосу, сміло можемо точити.
Але виставити його, що на столику виставляти ці всі плоскості, вистукувати, тут відпускати прижим, стукати, зажимати. Чи виставляти на скалки, де ти тільки виставляєш одну плоскость. Спочатку ставиш уровень, виставляєш по уровню, а вже потім індикатор і катається. Тобто робота на скалки, вона не тільки більш точніша, вона більш проща. Ну і звичайно, ми гільзуємо блоки з фальшплитами. Всі V-образні блоки знайдуться з фальшплитами. Якщо там ми гільзи чи вклеїмо, чи кидаємо на жидкий азот, що б ми з ними не робили, з гільзами, як би ми їх не ставили, чи пресуємо, чи вклеюємо, чи жидкий азот, чи все разом. Суть в тому, що нам гільзу потрібно дотягнути. Як нам дотягнути гільзу, щоб гільза сіла в самий низ? Треба чимось впертися. Впертися від чого тут? Від опорку ніштовала? Можна. Ну, блок починає деформувати, не то, щоб дожати гільзу. А от фальшплита – сам ідеальний варіант. Ми фальшплити перетягнули з тим моментом, з яким дотягується головка блока циліндрів, сутки блок постояв, і на слідуючий день ми вже починаємо його обробляти. Тобто фальшплити дають найменші деформації для блоку. Тобто ми все затягнули, фальшплити зняли, блок шліфанули по плоскості брови, затягнули фальшплити, блок деформувався, і ще через сутки ми починаємо його обробляти. Значить, геометрія з фальшплитами міняється 2-3 сотки. Як який блок? В принципі, на цьому все. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пальці вверх. Всім дякую за увагу.